Саме часто задаваємо питання, чому така ціна? Сьогодні ми вам покажемо, за що саме ви платите. Пішли? Зараз ви можете бачити друк мішків та маркування їх. Приклеювання ідентифікаційних етикеток. Тут вказана інформація: гібрид, партія, чим протруєне насіння. Хто виробник, хто запакував дане насіння. Проводяться аналізи на енергію і На схожість, так. Так. Це в нас термостатна. Ми визначаємо якість схожості насіння, заложуємо насіння і вона в нас проростає тут в термостатах. Можете пройти подивитися. Тут ми робимо аналізи, заложуємо і через певний період ми дивимося якість схожості насіння, яке протруємо. Це є. Це в нас проростає соняшник. Енергія 4-й день це для кукурузи, а схожість 7-й день. Ну, для різних насінин різна схожість енергії. А при вологості 75, зараз ми відкрили, воно впала температура. І температура 25 градусів. В таких умовах ми вирощуємо і робимо аналізи на схожість і на енергію і на схожість. Лабораторія Сідкорпа. Тут працюють лаборанти, які беруть відбір проб зерна, так як труяного, так і не труяного. На даний час це саме труяне зерно партії Даламер. – 500 насінин, саме на це він зараз налаштований, і ось дано цих 500 насінин. Зараз переходимо у цех калібрування, протруєння і пакування. Досить цікаві технологічні процеси. На даному заводі найсучасніше обладнання в Україні. Добрий день. Даний процес зараз відбувається калібрування насіння. Процес розпочинається із засипання в завальну яму. Насінневою норі піднімається догори, через бункер подається на машину Кімбрія Дельта 108 датського виробництва. Підійдемо, подивимося безпосередньо на сам процес.
На даній машині ми виконуємо первинну очистку. На наступній машині ми ділимо на фракції. І є кругла, є плоска. Тобто вони можуть ділити на 6 фракцій. Але наше насіння ділиться на 4 фракції, цього достатньо. Після цього кукурудза попадає на вібростоли, пневмостоли, вібростоли, де відбувається процес до остаточного доочищення даних фракцій. Зараз ми бачимо, як доочищується насіння, остаточне доочищення. Легші відходи ми бачимо внизу. Низької якості насіння, а краще воно знаходиться вище. От за рахунок цього руху, безперервного руху і підпіранням повітря, воно сортується. В даних бункерах ми накопичуємо відкаліброване насіння, 4 фракції, 4 бункери ми бачимо великих, 3 менших. Ці 3 потрібні для того, якщо нам потрібно їх вибрати в бігбеги, якщо не потрібно його пускати далі на протруєння, ми вибираємо бігбеги. Зараз ми бачимо процес протруювання. В даних ємностях готується розчин для протруювання, фарба, протруйники, фунгіциди. Все змішується, ретельно змішується для рівномірного нанесення. Потім подається обладнання Кімбрія, СС-150, протруювач, модель даного обладнання. Теж виробник, країна походження Данія. На даному моніторі ми бачимо весь процес від засипання зерна до кількості поданого розчину. На даному віброситі ми зерно, скажімо, доходить до того, щоб можна його було пакувати, а також виключаємо можливість потрапляння до готової продукції запакованої якихось сторонніх предметів, сторонніх речей. Воно просто сходить звідси, і тут залишається, якщо якісь є включення. Хороше насіння, воно просіюється через вібросито, а те, що не потрібно, щоб потрапило в мішок, воно зберігається, знаходиться тут. Зараз ви бачите процес упаковки готової продукції. Гібриду Даламер.
Це найсучасніша лінія упаковки виробництва Італії, виробник Кончетті. Дані контрольні ваги в потоці зважують вагу мішка посівної одиниці для того, щоб виключити завантаження невірної ваги, невірної кількості посівного матеріалу. В даному процесі задіяно мінімум людей. Це один оператор, який контролює цей процес. Як навантажувач забирає готову продукцію та відвозить до складу.